Спасибі велике, рухаємось далі. Я з великим задоволенням надаю слово Єфімінка Тетяні Іванівні. Бачите, таке велике, так мовити, представлення. І хочу сказати, що Тетяна Іванівна своїми руками зробила саме позитивний внесок в розбудову української фінансової і податкової системи. І люди, які робили різні внески, я вважаю, що він багато в чому був позитивним. Дякую, шановні колеги. І дійсно, я можу сказати, що хотіла би сьогодні в такому аспекті, який зараз було сказано про мене, свою доповідь зробити, тому що дійсно, з одного боку, ми бачимо перспективи такі, які пов'язані, скажімо, з впровадженням правил, які мають, скажімо, хаби для бізнесу, як це було сказано, але це з одного боку. А з другого боку, ми сьогодні бачимо, що, скажімо, навіть Сполучені Штати Америки, вони забирають своє виробництво із Азії і забирають із Японії, тому що розвиток власного реального сектору, це також має бути збалансовано для того, щоб економіка розвивалась. Ну, це так би як зауваження. Моя презентація російською мовою, тому що так сталося по технічних причинах. У мене такий з собою така флешка, тому я думаю, що всі розуміють. Тому, на мій погляд, ми повинні сьогодні в практичному аспекті розглянути, що дійсно це підписання, якщо воно відбудеться, воно відбувається в ситуації, коли йде погіршення темпів економічного розвитку. Це офіційні дані, і ми бачимо, що в Європі, в зоні євро, таке погіршення відбувається ще більшими темпами, ніж в цілому світі. І, скажімо, якщо порівняти темпи, які сьогодні прогнозують міжнародні організації, скажімо, для азійського регіону, для стран БРІКС, для країн БРІКС, то ми бачимо, що тут є якби такі обставини, які вимагають від нас шукати наші переваги в умовах тієї ситуації, яка сьогодні відбувається. Ну, загрози які? Загрози – це, незважаючи на те, що якби ми всі констатували, що йде посткризове відновлення економіки в світі і посткризове відновлення економіки в Україні, але ми бачимо, що сьогодні є загроза нового погіршення ситуації, нового сповільнення. І ви знаєте, не буду, але ж все-таки потрібно нагадати про те, що протягом 8-9 року Україна була серед тих країн, де погіршення було одним із самих таких, ну, серйозних для серед європейських країн, найгірших. І тому ми повинні зробити наші якби висновки таким чином, щоб, як кращі менеджери роблять свої якби ті недоліки, які існують, ті загрози, які існують, якби перетворити в свої якби преимущества, як кажуть. І у нас є шанс, тому що ми знаємо, що дійсно іменно в рамках кризових ситуацій є така можливість, але повинні бути відповідні якби важелі і відповідна система менеджменту. Тому сьогодні є така якби така парадигма, яка називається як управління фіскальним простором. І ця парадигма сьогодні широко розглядається в багатьох країнах світу. І головне, що в цій парадигмі є, що всі ці речі, які пов'язані з фіскальними, я зараз буду говорити про державний сектор управління, вони все пов'язані. І чому йдеться про простір? Тому що простір, він пов'язаний з часом. І ми розуміємо, що якщо у нас є певна боргова політика, то дуже багато залежить від того, коли ми приймаємо яке рішення, скільки грошей, скажімо, зайняти, під який відсоток, які будуть на зобов'язання, чи це буде на зовнішніх, чи це буде на внутрішніх ринках, чи як ми зможемо співставити наші правила, які у нас вже сьогодні прописані, скажімо, в нашому бюджетному законодавстві. А приклад дуже простий.
Приклад простий. От, що, скажімо, в європейських правилах головних маастрихтських йдеться про те, що державний борг повинен бути не більше, ніж 60%, бюджетний дефіцит повинен бути не більше, ніж 3%. І сьогодні головним, якби, таким напрямом в Європі є регулювання фінансового сектору, про це я буду говорити далі, і от якби дотримання цих бюджетних правил, дотримання до цілі, стратегічних цілей, які пов'язані з бюджетними правилами, що якби характеризується фіскальним простором. Тому ми не можемо сьогодні говорити окремо про політику доходів і видатків, не зважаючи на те, що ці пов'язані речі мають розглядатися, скажімо, таким чином. Тобто, якщо ми сьогодні, скажімо, в Україні, ми маємо сьогодні політику зниження податкового навантаження, яке сьогодні у нас прописано в законодавстві, як зниження податкових ставок. Практично в основних податках – це в податки на додану вартість і в податку на прибуток. І сьогодні ви знаєте, що як антикризовий захід багатьох країнах Європи, перш за все Європи, відбувається стратегія підвищення ставок на ПДВ. От, скажімо, в Голландії з 18 до 21, бо у мене це свіжі дані, я якби там місяць назад побувала, і так сказати, вони нам розказали, як вони бачать цю стратегію. От для нас це якби предмет для політичного рішення питань. Які критерії у нас тут мають бути з точки зору менеджменту? Ми повертаємось до маастрихтських критеріїв. Скільки в Україні державний борг до ПДВ, до ВВП? Десь не більше 40%. Скільки в Україні дефіцит бюджету до бюджету? Не більше 4%. Давайте подивимося, як це виглядає в Європі. Ви все дуже добре розумієте, якими потоками йдуть якби ці вливання в країни, скажімо, там Грецію, в Португалію, в Італію, таке інше. Тобто, чи ми маємо знайти відповідь на запитання, чи зможемо ми ввійти в систему європейського фіскального регулювання таким чином по тих правилах, як це відбувається сьогодні в Європі. От для мене це головне питання, на яке я сьогодні не бачу відповіді. Бо, скажімо, коли іде дискусія про українські, якби, про українські показники, то ми дійсно маємо завжди різні такі зауваження, що у нас високий рівень боргу, але у нас рівень боргу 40%, а не 60%. А в багатьох країнах Європи, ще раз підкреслю, цей показник перевищує, і всі програми, якби побудовані сьогодні, фіскальні програми, таким чином, щоб вийти на маастрихтські критерії. І якби відповідь на це запитання, мені здається, що вона не така проста, тому що якщо все ж таки подивитися на прогнози, які сьогодні Організація Об'єднаних Націй робить, то ми бачимо, що є оптимістичний сценарій, є песимістичний сценарій, є середня тенденція. Головне, що сьогодні характеризує сьогоднішню ситуацію, це, як кажуть, сьогодні невизначеність, тобто uncertainty. Тобто в цих умовах uncertainty, чи маємо ми якби відповідні механізми на реагування на загрози, які можуть виникнути. Оце, мені здається, наше головне питання. І це має бути вже піднятися у нас в країні, на мій погляд, як національна ідея. Тому що, якщо, скажімо, подивитися на європейські країни, то там фіскальні правила регулювання – це святі речі, які всі якби розуміють, що ці речі мають мати такий постійний характер, і вони не можуть бути предметом політичних кон'юнктур. І оце, мені здається, з точки зору політичного якби клімату і політичної культури у нас, оце головне питання.
Я зараз не торкаюсь питання, яке пов'язане, скажімо, з тим, щоб у нас були збалансовані правила і монетарних правил, які існують, монетарні правила, які існують сьогодні в Європі з українськими, і їх також така певна скоординованість з фіскальними правилами. Ну, для того, щоб характеризувати от ці такі деякі такі монетарні аспекти і відповідні тенденції, які відбуваються у світі, я хочу навести приклад динаміки структури глобальних фінансових активів. Тобто ви бачите, що сьогодні в світі йде так звана фінансіалізація. Тобто сьогодні є термін, який звучить таким чином – фінансіалізація. Це визначає, що практично в усіх країнах світу, в глобальному світі, йдуть, в 21 сторіччі йдуть зміни в структурі економіки, світової економіки, національної економіки. Йде відповідне регулювання і йде відповідна координація, новий тип координації правил, які існують сьогодні в фінансовому секторі, і тих правил, які існують в реальному секторі економіки. І всі висновки вам відомі, я не буду це повторятися, це все сказано на G20, на необхідність певних співвідношень динамік регулювання в фінансовому і реальному секторі економіки, в відповідної координації правил регулювання фінансового сектору на світовому рівні, а його сьогодні немає, і тому сьогодні ми дійсно бачимо з багатьох джерел такі виклики щодо нових загроз фінансових хвиль, бо банківський сектор регулюється, але інший фінансовий сектор ще потребує додаткового регулювання, і в Європі над цим іде дуже серйозна робота. Чи ми будемо брати участь в цих правилах регулювання, і яким чином? Це динаміка долі фінансового сектору в валовому внутрішньому продукті. Ви бачите основні країни, які сьогодні є таким оплотом стабільності, вони мають більш високий рівень фінансового сектору в національному валовому продукті, ніж, скажімо, ті країни, скажімо, як Україна, Германія, Польща, де є певне співвідношення фінансово з реальним сектором. Можу сказати, з багатьох джерел. Це сьогодні дискутується і в науковій літературі, і серед фахівців. То моє бачення є таким, я прихильник того, що такий рівень для нормального співвідношення реального і фінансового сектору має бути не більше, ніж 7%. Так, це не моя цифра, це озвучено в багатьох джерелах, і мені здається, що Україна сьогодні йде в такій динаміці, і це нормально, але як це буде регулюватися, і ми кажемо сьогодні про інвестиції, яким чином вони прийдуть, чи це будуть спекулятивні інвестиції, які прийдуть і уйдуть тоді, коли появляться проблеми в цілому, в кризовому середовищі світового характеру, як це відбувалося в 2008-2009 році, коли відбулося з України бігство капіталу, так зване. І чи ми зможемо знайти для цього якісь, скажімо, податкові важелі, коли, скажімо, світове тренування було на Республіці Кіпр, коли було сказано, що є активи і для спасіння національної економіки потрібно з усіх зібрати 20%. Чи ми маємо ми сьогодні, я все ж таки повертаюся до політичної волі, чи маємо ми політичну волю до такого європейського світового регулювання, коли входимо до Європейської угоди? Оце, мені здається, такі питання, на які ми повинні хоча б дискутувати. А щодо фінансового сектора, то ви бачите, що як іде зростання темпів прироста глобальних фінансових активів останніми роками. І ви бачите, що найбільші темпи зростання ми бачимо в 2007-2012 році. Це синій колір, тобто 9,2%, а ви бачите, що в інших секторах іде
другий стовпчик іде нижче, ніж перший. Перший – це 2000-2007 роки зростання певного підсектору в фінансовому секторі. А в секторі державних цінних паперів іде зростання, і іде зростання в секторі корпоративних цінних паперів. Тобто все це якби пов'язано з тим, що ми, коли говоримо про регулювання в державному секторі, повинні акцент робити на тому, щоб мати сучасні європейські механізми регулювання секторів економіки. І тут я можу навести приклад, який ми от тільки що почули, коли були на тренуванні відповідному фаховому у Голландії. Там сьогодні, буквально там півроку тому, виданий закон, який передбачає, це не є конфіскація, вони кажуть націоналізація. Тобто, якщо вони бачать, що певна фінансова установа має такі параметри, які можна характеризувати, ці параметри є загрозою для розвитку національної економіки, то вони вилучають з цієї фінансової установи активи, які, скажімо, завищені по вартості. Потім вони переоцінюють її якби на фаховому рівні і повертають на тому рівні, які вважає фахове середовище, повертають ці активи по тим цінам в ті фінансові установи для того, щоб прокалувати такі бульбашки чи бульбашки, які зароджуються. Сьогодні там іде дуже серйозний судовий процес, і з боку держави на цьому судовому процесі сьогодні виступає міністр фінансів, і ми намагаємось аналізувати, чим це закінчиться. І така практика, чи буде вона розповсюджена в Європі, чи зможемо ми її, коли станемо центром, чи станемо одним із асоційованих членів, чи зможемо ми її реалізувати, вважаючи на свої обставини. Щодо в цілому державного регулювання, можу сказати, що головним аспектом, на мій погляд, їх багато є, це забезпечення фіскальної прозорості, про це у нас дуже багато йдеться, і я думаю, що от Національний план дій на 2013 рік і програма економічних дій, реформ, вона на це спрямована, і тут у нас є якби певні перспективи. Щодо регулювання фіскального простору, то я хочу акцентувати на бюджетні, податкові і боргові правила, які мають бути пов'язані з правилами монетарного регулювання. Тому я хотіла би зробити деякі зауваження про те, що було сказано, скажімо, про податок на прибуток, чи буде він зростати. Чи ми маємо, скажімо, орієнтуватися на зростання податку на прибуток в регулюванні? Можливо, ми сьогодні маємо зробити таким чином, щоб надати можливість нашим компаніям спрямовувати, але контролювати це, спрямовувати податок в більшому обсязі на власний розвиток, але, ще раз підкреслюю, це контролювати, чітко контролювати. А, скажімо, державні потреби замінити тими можливостями, які сьогодні є в нашому фіскальному просторі, на мій погляд, враховуючи співвідношення державного боргу до ВВП. На мій погляд, це дуже серйозне питання. Що стосується витрат, то тут я повністю підтримую те, що у нас сьогодні ми маємо говорити не про підвищення витрат, а про те, щоб знайти в нашому в цьому просторі і інвестиційних і операційних витрат, можливості для того, щоб їх витрачати, ці кошти, більш ефективно, для того, щоб знайти резерви для покриття от того, про що говорилося в предыдущих доповідях, для того, щоб покрити ці. І я, на мій погляд, ці всі резерви у нас є. Ми це розуміємо. Давайте почнемо з чого? Скажемо, енергозбереження.
в Україні по офіційній, я тільки буду зараз упомінати офіційні параметри. В Україні сьогодні один із найбільших рівнів енергозатрати на одиницю ВВП, яку би або на одиницю виробленої продукції, або на любу одиницю, яку би ви би не взяли. Тому є у нас тут резерви? Є. Є у нас тут, скажімо, якщо взяти відсоток в витратах бюджету на енерговитрати, є і так далі. Скажімо, в реальному секторі. В Україні сьогодні, як мінімум по півтора рази ми можемо підняти урожайність, якщо, скажімо, орієнтуватися на сучасні технології. І от коли ми говоримо про угоду цю, чи зможемо ми реалізувати цей потенціал, скажімо, енергозбереження, підвищення урожайності для того, щоб бути конкурентоспроможністю. На мій погляд, це все питання, які ми маємо сьогодні розглядати, коли йдеться про ці речі. Тут я навожу приклади збільшення податкового навантаження в 2014 році, у Фінляндії ставка НДС, в Іспанії, в Кіпрі і таке інше. Йдеться сьогодні про те, що з одного боку йде певне регулювання в доходах і видатках, але головним чином, мені здається, ми повинні зробити акцент на удосконалення податкової чи боргової політики України. І тут дуже, дуже є у нас, а як мені назад прийти? Так, назад. Ага. От. І тут у нас є багато напрямів, які, на мій погляд, необхідно обговорювати. І я не буду на цьому зараз робити певні акценти, це все прописано. Але головний мій меседж полягає в тому, щоб ці всі речі, які прописані в державній програмі, вони мають бути збалансовані з європейськими правилами і з європейськими джерелами. І я хочу закінчити свій виступ таким риторичним запитанням. Чи зможе, скажімо, Європейський центробанк, скажімо, покрити необхідні можливості для нашої боргової політики. Чи да, чи ні, чи в якому обсязі. Якщо це да, то це ми маємо розглядати, рахувати і тоді зробити висновок для державного сектору економіки. Дякую за